Українські зіркові волонтери. Сергій Притула – мастодонт у списку зіркових волонтерів. Його легендарний збір на Байрактари, певно, увійде у підручники з історії. Щодня він, не покладаючи рук, трудиться на благо України та говорить, що уже не артист. Війна сильно змінила його, тож на сцену він не повернеться. Зараз – волонтер, а що буде далі – побачимо. На місці волонтера і Олександр Педан. В мирний час він організував спортивні заходи для дітей. Війна ж вибила чоловіка звичайного русла, але телеведучий продовжив свою справу і став на захист фізично здоров'я дітей. Андре Тан також вступив в ряди волонтерів. Дизайнер продовжує робити те, що вміє найкраще – шити, але тепер замість розкішних суконь в колекції дизайнера бронежилети та спецодяг.